Мистецтво як зброя. Таку акцію організували в Збаразькому замку. На одній з локацій художники розписують тубуси від снарядів, гільзи, ящики від патронів та шоломи. А я роблю що? Вістря тієї ракети, яке до нас прилетіло, я його трансформую у вістря нашої волі і нашої перемоги. Тобто тризуб, на якому застряг той мутант-півень кремлівський. А на цій локації пластуни станиці з бараш розфарбовують пряники. Ми прийшли тут розмальовувати печення, імбирне печиво для військових, яке потім їм передадуть разом із листівками з побажанням до Дня Незалежності. Також організували творчий простір, куди запросили майстрів народної творчості. Іван Кузишин представляє вироби зі соломи. Ці вироби в основному зроблені з соломи 2023 року. Але на даний вірш є і вироб, який вже зроблений з цьогорічної соломи. Цей вироб зроблений з цьогорічної соломи. Проблема в тому, що солома дуже попересухала і тріскає. Частина вирощених коштів піде на Збройних сил України. Співорганізаторка заходу, дружина загиблого військового та керівниця благодійного фонду імені Юрія Горайського Наталія Горайська. Ми вирішили приурочити цей захід до Дня Незалежності України. Він має патріотичне спрямування. Його мета – нагадувати нам всім, які ми красиві, яка в нас красива культура. От і як вдячність нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу землю, от, завдяки кому ми можемо зараз тут святкувати нашу незалежність, тому що це дуже важливо. Також під час акції організували виставку аукціон картин українських художників. Представили 18 картин. Вартість однієї від 3 до 10 тисяч гривень, розповіла начальниця відділу національного заповідника замки Тернопілля Ольга Станкевич. Одну з картин придбав Володимир Лумага. Ми за неї віддали 4 тисячі гривень, так картина мені нагадує моє село. І так хотіли придбати її для того, щоб допомогти нашим воїнам, там, які знаходяться на передовій. Наш тил, надійний тил, буде наша перемога. За словами Наталії Горайської, під час акції «Мистецтво як зброя» зібрали приблизно 50 тисяч гривень для 55-го окремого батальйону ЗСУ. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини. Тернопільщина.